Як ти, Лесь, Арман, звань нас. А ну, olha, eu mando um pouco. Ну, а кому треба зараз? Ну, то його карта. Ну, то є Коля. Ой, так от спой. Барка з конфіска. Середійка барка. Я впів його так, бо я все. А скондик циту, поняли на унтру. А сколько? Смачно. Кот, Вальдес, його це спорт. А сколько? Не факут протокол. Так, не він є штраф, бо йому душа й платить. А сколько? Це паче, а тобі дикари. От дискрит. Ну, барку. Sunt discret toate uneltele din barcă, sudec copia. Și tu mâine te duci unde vrei, la poliție, la procuratură, la minister, duci unde vrei. Duci scrii la voi, duci scrii la noi. Unde vrei. Și dacă îți mai îmbarai și la noi partea, până unde doamne. Și de foaia aceea albă, așa, și o mai citești, și de subiect la gostiniță, și o mai citiți. А то й гостиниця, це гостиниця, так. Ну, це там факут не трудиш, а чи є гостиниця. Я на дискиде ще. То я вроді шкідю. Скоро пімоша сумаємо ще коли. Валентин. Ну, барку беремо. Ну, Господи, да се вода луня. Так от десь. Десь з ким вже поїтарі. Ось і потягайте. Якщо даримо пештери, да? А я зараз вже поїтарі. Поїхало, то гасиш ти гропа. Гасаш така, ну кропа, гасаш така сяку, ще рата один чимя. Що має парти? Все порчеди мали. Яка стає момент таку? Мульти так чили. Ясно как. До 50?